Ще один проєкт, якому не судилося цьогоріч стати офлайновим. Він перейшов у цілковито онлайновий формат. Це шоста німецько-українська зустріч письменників у віртуальному просторі, яка відбудеться 10 та 11 вересня в Івано-Франківську, а саме у підземному переході Вагабунту, єдиному підземному переході в нашому місті. Зустріч, яка зібрала попри червону карантинну зону, саме тут авторів, яких ми, безперечно, всі знаємо і любимо, а по ту сторону, по той бік, власне, того самого онлайн-зв'язку у нас є німецькі автори. Хто це? Точно має знати, хто це Юля. Привіт. Зараз відбувається репетиція. Так, сьогодні день репетиції, ми готуємося до завтрашнього ефіру телемосту «Мосту з паперу», який цього ж року відбувається в онлайн-форматі. Тому ми зараз на останніх хвилинах налаштовуємося, щоб близько 6-ї години вийти в ефір і вже почути наших німецьких колег. Це так серйозно? Це як вистава? Тобто потрібно провести репетицію для того, щоб потім все гладко пройшло в фінальному варіанті? Ну так, це, власне, ми тут організували студію, майже телестудію в новому місці, все з нуля. Це вже не хочеться робити в Зумі, як всі звикли до онлайн-трансляції. Ми налаштовані дуже серйозно і якісно, хочемо дати дуже хороший продукт онлайн, тому тут ви багато бачите персоналу технічного, багато обладнання. Ми готові до класної роботи. В Дніпрі ви організовували також цю зустріч, та зрештою ви займаєтеся організацією в кожному місті, я так розумію, бо ви куруєте цей проєкт. Чи це було схоже, принаймні, частково? Я з проєктом співпрацюю, правда, з Дніпра, коли це було у 2016 році там. Кожного року «Місто паперу» подорожує в різне місто, але з тих пір я одна з менеджерок, хто курує цей проєкт з українського боку. І так, сьогодні в мене теж особливе завдання, нове для мене абсолютно, це влаштувати, організувати всю технічну частину і організаційно також все, що ми робили до, це спілкування письменників, це їх кілька днів разом у цьому місті, це новий челендж. Якщо раніше ви зустрічалися і гуляли якимись місцями, тут ви теж мали зустрітися і гуляти Карпатами, то тепер ви просто, на щастя, таки зібрали знайомих нам людей, добре знайомих. Хто по ту сторону, по той бік? По той бік німецькі письменники сучасні, дехто з них вже відомий, отримували навіть премії, дехто з них молодий, початківці письменники, так само констеляція, як з українського боку. Я не знаю, якщо назвати імена, чи скажуть вони щось українському читачеві, бо мені дуже шкода, що німецькомовна література рідко доходить до нашого книжкового ринку, мало перекладів сучасної німецької літератури. А цей проєкт якраз і робить переклади текстів, і це буває вперше для багатьох німецькомовних авторів. Я можу назвати Даніелу Данц, Наомі Шнайдер. Це тих, кого я знаю вже з кількох проєктів, хто є постійними учасниками «Мосту з паперу». Угу. Автори, які тут зібралися наразі, вони всі мають якийсь певний стосунок до перекладної літератури, саме німецькою мовою. Їхні твори перекладалися, чи вони самі їх перекладали? Ну, звісно, івано-франківські автори є відомими в Німеччині. Багато перекладали Андруховича Юрія і Софію Андрухович німецькою мовою. Можна сказати, що їх вже чули в Німеччині і не раз. Я вдруге беру участь в цьому фестивалі. Попереднього разу, першого разу це було 2 роки тому, коли фестиваль проводився в Маріуполі. І якраз так зійшлося, що того року батько не міг брати участь, але натомість ми там з ним не зустрілися. А для мене це був перший досвід паперового мосту. І мені страшенно сподобалось, і було дуже багато цікавого, тому що
Я ніколи раніше не бувала в Маріуполі, зокрема, і навіть ось в тій частині України. Це не фестиваль, це не якась така літературно-класична подія. Це щось таке саме в собі, для, внутрішнє, для письменників воно зрозуміле, напевне, для пересічного глядача чи навіть читача не зовсім. Для чого ви це робите? Для чого ви збираєтесь ось так? Так, мені якраз дуже подобається ідея, цей формат, коли насправді публіка часом запрошена на ці акції, але публіка в цьому випадку не є основною на цьому етапі, може. А основне – це якраз спілкування, зустріч і знайомство українських учасників і німецьких учасників. І це також не завжди тільки письменники, письменники головні, але ну, їх найбільше, як правило, серед запрошених, але також бувають режисери, художники, музиканти. І відбувається такий взаємообмін. Ми розмовляємо, розповідаємо про себе, про місця, в яких ми народилися, живемо, про теперішню ситуацію. І спілкуємось як в такому форматі офіційнішому, коли ми зачитуємо якісь фрагменти власних текстів, так, показуємо, чим ми займаємось, відповідаємо на запитання і також спілкуємось уже десь в більш невимушеній ситуації на будь-які теми. Тобто це можливість розповісти про свою культуру, задати запитання про те, чого ти не розумієш, посперечатися і так далі. Цього року тут заявлений Жюль Одрі. Наскільки доречною його участь ви бачите в такому письменницькому все ж таки колі француза, який до Німеччини, в принципі, до німецької літератури нічого не має, начебто? Так, але він дуже доречний, тому що він уже якийсь час живе у Франківську і він має справу з теж новою для нього культурою, так? Тому він теж може багато розповісти про його сприйняття України і Івано-Франківська, як конкретного міста і конкретних людей. Це по-перше. А по-друге, Жюль має досвід перетворення роману «Фелікс Австрія», роману письменниці української на виставу, на театральну виставу. І оскільки цей роман і ця вистава також пов'язані з нашим містом, Жюль Одрі якнайбільше доречний на цьому фестивалі. У вас є якась певна скромність? Ви не називаєте зайвий раз свого імені як автора? Ні, називаю. Ви все ж таки біля витоків цього всього стоїте? Ви ж, мабуть, якось бачили це все при початках, чи воно відповідає вашій тодішній ідеї, ну от, власне, ідеї, яка втілилася, чи зараз воно відповідає цьому, чи воно якось трансформується само по собі вже, бо все ж таки в кожної людини своє бачення, і це так чи інакше змінюється, залежно від учасників. Ну ні, я не можу тільки прийняти і погодитися з тим, що це моя ідея, зовсім ні. Тобто я виконавець ідеї, яка належить Верені Нольте, так звати цю людину. Це дуже досвідчена, високофахова німецька менеджерка культурних подій. Так, вона зайнялася впритул так українською тематикою, зокрема сучасною українською літературою, мабуть, у зв'язку із подіями 14-го року. Хоча до того вона дуже багатьох наших авторів сучасних знала вже особисто, бо працювала в різних таких проєктах, де вони брали участь. Але до цього моменту вона ніколи не була сконцентрована отак от винятково на українській темі. І вона придумала цю формулу 6/6. Сучасні автори з двох країн зустрічаються обов'язково десь в Україні, в одному з міст України. При цьому вона теж дуже багато консультується, відвідує ці міста попередньо,
вивчає можливості додаткові, які там є в сенсі, які ще можуть бути екскурсії організовані, що там може бути в цьому регіоні найцікавіше. І так, наприклад, було із Маріуполем, і так було з Харковом. Ну ось у Франківську ми теж маємо у п'ятницю екскурсію містом авторську. Ну, власне, чого я очікував, я із самого початку не дуже вірив, що це аж такий правильний підхід, бо насправді кожна така зустріч триває декілька днів, до 4 днів, і це переважно внутрішня розмова. Тобто це не те, щоб заборонено доступ публіки до цих подій, але і не розголошується, не афішується. Журналістів запрошують бути при цьому. І, ну, безумовно, кожен, хто бажає, може зайти. І там відбувається така ніби дискусія між письменниками і читання уривків чи віршів їхніх. Натомість тільки одна подія оголошується як публічна, де вже це відбувається в якому-небудь театрі, чи клубі, чи в більшій залі. І ця подія рекламується. Ось це довгий вечір літератури, читання літературних читань. Наскільки довгий? Ну, довгий це, вона навіть це називає «Lange Nacht», тобто «довга ніч». Ну, якщо є 12 учасників, по 6 з кожного боку, і якщо навіть кожен із них вибирає для читання 10 хвилин, то це вже маємо чистого тільки цього часу читання 120 хвилин, так? Це вже 2 години. А так, насправді, це триває десь близько 3 годин. І от я не вірив в те, що це вдалий формат. Тобто, що ми забагато якби часу проводимо без публіки в спілкуванні між собою, а потім виходимо на публіку і втомлюємо її просто такою тривалістю. Ну, але цього разу все це перекреслено і змінено обставинами, пов'язаними з вірусом. І, відповідно, ми вперше відчуємо цей формат. Власне, багато хто з нас вже навиступався онлайн в цьому році, але ось такого, щоб це було в контакті, в форматі, власне, такого телемоста, це вперше. І сподіваємося, що, ну, відповідно, як ви розумієте, дуже зростає навантаження на технології, так, технічний бік справи. Ви від них залежними стаєте? Залежні стаємо, так. Ми вже, нам вже вказують, як можна жестикулювати, як не можна. Ми не повинні забувати, що ми під'єднані до звуку, тобто нас буде весь час чутно в непотрібні моменти, так? От, ну і так далі, і так далі. Світло, якість картинки, все це виходить ніби на передній план, а ми можемо якимись відчути себе декораціями, так, які просто заповнюють цю картинку. От. І я, власне, мріяв, що колись цей проєкт доїде до Франківська. Він починався у Львові, потім був Дніпро, потім був Харків, Маріуполь. Ось зараз робили акцент на сході, і це в Ірени була теж стратегія така, що схід України дуже більше, ніж захід чи столиця, потребує цих міжнародних культурних подій, щоб люди на сході розуміли, відчували увагу Європи теж до них. Ось. Ну, але вже маятник гойднувся, так що вже знову на захід ми подалися. І тут, виявляється, якраз коли черга дійшла до Франківська, якраз оці обставини непереборного характеру, як кажуть, і вже доводиться тепер, власне, будувати не просто міст, а телеміст. Як добре, що не всі в онлайн-форматі, і що формат частково родинний. Тому що тут присутні, ну, власне, родина Андруховичів частково, родина Прохаськів, знову ж таки, частково. Так, ну, в цьому сенсі так. Мій брат Юрій, він є одним з
тих, хто починав взагалі цей фестиваль ще 6 років тому. І він завжди на кожному з цих фестивалів він є присутній і він виконує певну місію, дуже важливу там. У вас на цьому 6-му паперовому мості є особлива місія – екскурсія містом. Вже не вперше для вас, зрештою, не вперше для глядачів, які дивляться ваші екскурсії. Цього разу ви проводите її, в тому числі, для німецьких колег? Ну, це фактично є така екскурсія буде, яка передовсім для певного фільму передбачається результатом її певний фільм, щоб показати вечір. Вранці буде екскурсія, а ввечір завдяки технічним всім можливостям вже змонтажований ролик, не такий тривалий, буде показаний там. І це є дуже важливо, бо не маючи можливості самим побувати у місці, в місті, яке є місцем проведення фестивалю, його учасники, які лишаються поза Франківськом, зможуть побачити щось трошки, просто як виглядає це місто. Бо завжди перебування в тих містах все було великим відкриттям для гостей фестивалю. От Маріуполь став потрясінням, Дніпро, Львів. Відкриття цього світу для авторів, відкриття реального світу України, чи може то би була якась інша країна, але в даному випадку України, то завжди є одним з найбільших сенсів, тому що поговорити з колегами – це одне, а відчути атмосферу, відчути настрій того місця, в якому перебуваєш і в якому пишуть твої знайомі, твої колеги, то є зовсім інше. Йдеться про якісь атмосферні місця. Тому що в нашому місті нема насправді таких об'єктів, які би справляли якісь несамовиті враження самі по собі. Найбільша цінність є у цій історико-архітектурній, у цій культурально-культуральному такому рисунку міста. І відповідно, коли побачите всю цю повноту, чи цю послідовність, чи то, що називають прив'язку архітектори часом, чи будівельники, тоді стає зрозуміло, наскільки воно естетичне, наскільки продумано, зроблено, наскільки комфортно є ці комплекси будівель. Я думаю, що на це найбільше повинна бути взагалі акцент. І не тільки в цьому фільмі, я взагалі переконаний в тому, що найважливішою цінністю історичною нашого міста, тою цінністю, яка походить з давнішніх часів, це є не шедеври архітектури, а саме атмосфера міста, різних його ділянок, різних його місць, включаючи все від дерев, планування вулиць, закінчуючи навіть не дверима вхідними, про що тепер багато стараються, а навіть якимись там ринвами і клямками на дверях. Ви на таке звертаєте увагу? Так, я звертаю увагу на таке, тому що я люблю такі естетичні насолоди. А естетичні насолоди збільшуються і вони стають доступні власне тоді, коли стаєш більше уважний і коли оце більшість є більше, скажімо так, знань, тоді ця насолода збільшується. Так само, як в гастрономії. Часом є таке, що для того, щоб щось чимось насолодитися, то треба знати, як той продукт, наприклад, повернути, чи попробувати, чи в який час його зірвати. Таку цікаву тему зачерпнули, так хочеться далі і далі. Але хочеться ще підсумувати, будьмо уважні після ваших слів. Дякую.
передусім я є германіст, перекладач з німецької, польської і з їдиш. Я сам пишу. І найпізніша моя ідентичність фахова є психоаналітична. А стосунок мій до мосту з паперу є такий, що я придумав цю назву. Себто її придумав навіть не я, її придумав Манес Шпербер, єврейський письменник із Чернівців, родом з Буковини. А я колись вжив цю назву в одному зі своїх есеїв, не вжив, власне, цю ремінісценцію, алюзію. І цей есей прочитала Верена Нольте, бо я цей есей написав німецькою, і вона вхопилася, вона не знала про те, що це є образ Манеса Шпербера, і подумала, що це мій образ. І звернулася до мене кумедно з проханням, чи може вона використати мій образ, мою метафору, міст з паперу для нового літературного фестивалю. Я кажу, залюбки, ну, але то є не мій, а Манеса Шпербера. Ну і так воно з'ясувалося. Так, я називаю то фестивалем, бо ніби чому би ні. Бо у слові фестиваль міститься також то поняття свята. І святкувати можна по-різному. Можна святкувати книжки, можна святкувати слово, можна святкувати переклади. Я святкую модерування. Моє призначення в цьому фестивалі є модерувати. І я це роблю залюбки. Я запиталася, звичайно, як він змінюється впродовж років, але зараз він змінився радикальним чином. Тобто тут уже взагалі про жодні паралелі з попередніми фестивалями не може бути мови. Ви тішитеся тому, що він все ж таки відбувається, чи ви печалитеся? Хоча, можливо, психоаналітики не печалиться так, аж він все філософсько так сприймає, з приводу того, що воно би мало бути по-іншому в вашому місті, зрештою. Так, мені є трошки прикро, то є правда. Мені шкода, що ми не зможемо повніше показати це виняткове місто. Бо Станіслав Івано-Франківськ є справжнім скарбом. Скарбом дуже-дуже багатовимірним, з дуже багатьма верствами і покладами. І якщо подивитися на цю центральну метафору цього фестивалю «Міст з паперу», то ми можемо потрактувати цю форму, в якій відбувається цей міст цього року, власне, як міст, який допомагає нам перейти понад небуттям. То є міст, яким ми йдемо в надії, що далі ми знову зможемо рухатися інакше. Це є міст, який допомагає нам перетривати цей дивний і складний час. Це є міст, який допомагає нам перейти, так би мовити, на той берег, де ми знову сподіваємося зустрітися зі звичнішим для нас світом і звичнішими для нас способами зустрічатися і говорити.